тиждень в Одесі розпочався з похолодання та снігу. Щоранку на дорогах області туман, а калюжі у місті покриваються кригою. Але якими б неприємними не були холоди, варто пам'ятати, що на дворі зима, кажуть синоптики. Для цієї пори року нинішня погода абсолютно закономірна. Температура в Одесі приблизно в межах норми. За минулу добу на 1,7 градуса вище за норму. Це, в принципі, ніякі не аномалії, а звичайна погода для цього періоду. Від'ємні температури вночі та близькі до нуля в день. Холоди затримуються в Одеському регіоні ще на кілька днів, зазначає Юлія Султан. Найближчі доби на погоду Одеси і Одеської області буде впливати взаємодія улоговини циклону з півдня та гребення антициклону зі сходу. Вночі 13 січня очікується місцями невеликі опади, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, ожеледиця. Вітер східної четверті 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 1-6 градусів морозу, на півдні до 3 градусів тепла і вдень 1-6 тепла. У вихідні погода також буде не надто комфортною для прогулянок. Тим, хто все ж таки наважиться після першого цьогоріч повноцінного робочого тижня вибратися до парку або до моря, варто утеплитися і зігріватись гарячими напоями. Або можна запланувати більш спокійний культурний відпочинок, наприклад, похід до театру. 14-15 січня істотних опадів не очікується. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла. І вдень 1-6 градусів тепла. Потепління на півдні України очікується на початку наступного тижня, повідомляють метеорологи. 16-17 січня також без істотних опадів. Нічний та денний температурний фон вище нуля. Вночі це 0,5 градусів тепла і вдень 5-10 градусів тепла. Згідно з прогнозом, тепло в Одесі буде принаймні до кінця наступного тижня. Проте спеціалісти попереджають, орієнтуватися лише на показники термометра не варто. Потрібно також враховувати інші погодні умови. На подальші дні очікується короткочасне потепління, але через розповсюдження улоговини циклону буде посилюватися штормовий вітер південної четверті, тому температура може здаватися нижчою від показників на стовпчику термометра. А так буде вдень до 5-10 градусів тепла в Одесі та Одеській області. До плюсових температур ще треба дожити, слушно нагадують правоохоронці. Поки в Одеській області зберігається морозна погода, на дорогах можливі туман та ожеледиця. Водіям та пішоходам у таких умовах слід бути особливо уважними та обережними.